язычок кружляє і настрій всім вам підіймає. Стрель!
На заняттях малята не просто сиділи, кілька справ одразу робили. Віра, дочка, будь ласка. А на мовленні ми вчились гарно говорити дитячі нові анекдоти всім про щебуті. На заняття з малювання ми картину писали, скільки до попитку все змалювали. Ось так ви у нас талановиті і творчі діти. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і гаї. Та тільки одна на землі Україна. Ми всі її дочки і сини. Радіон. Ми співаємо пісні, змагається.